Вітаю в ефірі новини. Мене звати Олександра Денисенко. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. У Чернігові пропонують підвищити вартість розрахунку готівкою у міському маршрутному транспорті, аби стимулювати людей користуватися транспортними картками. Про це Суспільному розповів директор Чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко. Готівковий розрахунок піднімуть до 17 гривень. За його словами, це економічно обґрунтована вартість. Банківською карткою – до 15 гривень. Для тих, хто користується транспортною карткою, ціна не зміниться, а ще додадуться пільги. Проте, коли запровадять ці зміни та як на нововведення реагують чернігівці, знає Олександра Мілашевська. Готівкою 17 гривень, банківською карткою 15. Для тих, хто користується транспортною карткою, ціна залишається 12 гривень. Такі зміни у вартості за проїзд у маршрутках планують запровадити у березні цього року. Відповідний регуляторний акт з'явився на сайті міської ради у грудні 2023-го. За словами директора Чернігівської транспортної компанії Артема Тарасенка, це робиться для того, аби стимулювати людей користуватись у транспорті електронними картками. На сьогодні в обігу 65 тисяч карток, в тролейбусах близько 45% всіх оплат саме транспортними картками, в автобусах цей відсоток становить близько 30%. Це світова практика, ми можемо подивитися тенденцію і міст України. Дуже багато міст вже в Україні, які запровадили електронний квиток, там взагалі відсутня готівка. Це дещо зменшує права населення, громадян, що ми прибираємо таку можливість розрахуватися готівкою, ми її залишаємо, але вона буде коштувати згідно економічно обґрунтованого тарифу. За словами Артема Тарасенка, програму електронного квитка у Чернігові почали впроваджувати ще у 2018 році і продовжують зараз. Головна мета – це досягнути мети електронного квитка. За чого його впроваджувати? Щоб знати весь пасажиробілік. Тоді ми можемо вже і адаптувати наявність транспортних засобів, які є в місті, розробляти розклад згідно наявного і вірного пасажирообліку. Артем Тарасенко каже, є ще одна причина, чому хочуть збільшити кількість користувачів транспортними картками. Дуже часто до нас в кол-центр і в транспортну компанію, і в міський кол-центр звертаються пасажири, що деякі представники перевізники, там водії чи їх помічники не хочуть надавати квиточок за 12 гривень, а пропонують решту 2 гривні, тобто пасажиру пропонують проїхати за 10 гривень без надання квитка, тобто без фіксації в автоматизованій системі обліку оплати проїзду. Через це ми не знаємо весь пасажиропотік. Ще така схема є, що вони кажуть, валідатори не працюють, підходьте до нас, у нас буде і дешевше, і зручніше. Про підвищення вартості на проїзд у тролейбусах у регуляторному акті не йдеться. Чернігівці на такі нововведення реагують по-різному. У нас не такі великі зарплати в місті, щоб їх піднімати. В Києві зарплати більше, а проїзд коштує менше. Думаю, що краще мати транспортну картку. Все-таки економія 5 гривень. Це зараз наче не дуже багато по цінам. Буханка хліба скільки коштує, чи половинка. Ну все одно. Уже хай би скінчилася війна, економіка пішла на підйом. І тоді би були робочі місця, і життя б налажувалось. Розумію, чому так збираються зробити, але хочу звернути увагу на те, які зараз мінімальні зарплати. І що взагалі собі може дозволити населення, і додаткова плата за проїзд, ну, це не найкраще. Я думаю, що це неправильно. В наше время це дуже дорого, я вважаю. Не у всіх є робота. Якщо зарплата мінімальна, то це не досить така сума суттєва, адже приходиться їздити, аби це одна-дві, а буває пересадки. Тому тратити, допустимо, десь 50 або 60 гривень на день, це для мінімалки це багатовато. Як розповів Артем Тарасенко, запровадити зміни вартості за проїзд у маршрутках зможуть не раніше березня. Протягом місяця приймає управління транспорту пропозиції до змін, якщо їй будуть якісь зміни, пропозиції до регуляторного акту, потім повинна відбутися комісія, після чого вже виконком повинен затвердити рішення комісії і підняти тариф, якщо
таке буде. Також у маршрутках хочуть запровадити безкоштовну пересадку протягом 30 хвилин після оплати проїзду електронним квитком. Олександра Мілашевська, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів. Сьогодні у Чернігові в підвалі багатоповерхівки вибухнув невідомий предмет, внаслідок чого загинув чоловік. Інцидент стався на вулиці Льотній. Поліцейські встановили особу загиблого. Це місцевий житель 1963 року народження. Поліцію викликали мешканці будинку, які почули сильний вибух. Десь о 12:41 стався вибух. Я викликав поліцію, там через дим був у під'їзді, виходить. І тут таке. Здоровались, людина на пенсії була. А ви пенсіонер? Да. Що сталося, так і не зрозуміло. Не на камеру сусіди повідомили, що чоловік довго хворів. На місці події працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та криміналістична лабораторія обласної поліції. За словами речниці Нацполіції в області Наталії Слабиняк, правоохоронці розслідують обставини вибуху. Службу майора Чернігівського 105-го прикордонного загону імені Володимира Великого Олександра Кияшка призупинили, а його оголосили в розшук. Так, речниця прикордонного загону Галина Шаховцова прокоментувала Суспільному ситуацію із можливою зрадою України Кияшком, який у грудні 2023 року був у відпустці, але не повернувся із неї. Що могло вплинути на цей вчинок військовослужбовця, має встановити слідство, вважають у прикордонному загоні. За інформацією із пропагандистських ЗМІ РФ, Олександр Кияшко був на відпочинку у Туреччині. Звідти виїхав до Росії та перейшов на їхній бік. Сам він заявив, що не розділяє поглядів керівництва України та не хоче брати участі у бойових діях. У прикордонному загоні на запитання журналістів, чи це справді Олександр Кияшко, в ефірі пропагандистських ЗМІ відповіли, що зовні цей чоловік дійсно дуже схожий на нього. Клас робототехніки обладнали у Анисівському ліцеї імені Івана Франка. Навчальний заклад брав участь у конкурсі проєктів від швейцарсько-української програми «ІГЕП». Загалом у відбір потрапила 21 школа, 4 з яких у Чернігівській області. Для таких шкіл впровадили спеціальні гуртки з робототехніки, а класи обладнали ноутбуками та 3D-принтерами. Як працюватимуть у таких класах діти – дивіться далі у сюжеті. Учні Анисівського ліцею випробовують маленького робота. 11-класник Євгеній Лебідь займається програмуванням ще з дитинства. Каже, це його хобі, яке згодом хоче перетворити у майбутню професію. Я навіть стараюся навчатися на робототехніку. Тобто робити ігри, програми, забезпечення для програм. Уже було таке, що робив макет для проєктів. Зараз Євгеній зі своїми однокласниками працює над новою розробкою. Раніше було, ми навчалися робити 3D-моделі. Зараз у нас йде такий етап, ми робимо роботи, машинки. Це поки що перший урок, але надалі у нас є плани створити, можливо, машинку, яка буде повноприводною. Модель буде сама 3D-принтер, а моторчик вже буде спеціальний. Тепер таких роботів учні Анисівського ліцею можуть створювати у своєму навчальному закладі. Кабінет робототехніки зробили тут в рамках проєкту від швейцарсько-української програми ЄГЕП. Цей проєкт був спочатку на конкурсній основі, тобто за відбором було відібрано 21 школа із України, і в Чернігівській області таких шкіл у нас є 4, в яких впроваджується гурток з робототехніки і робота взагалі з тем. Клас обладнали ноутбуками та необхідними матеріалами для програмування. Також закупили 3D-принтер. Усі вчителі навчального закладу додатково пройшли профільне навчання. Принтер вже більш якісний. Старіші моделі потрібно там вручну налаштовувати, калібрувати ці столи. Тобто, а тут вже все автоматично. Дуже цікаво. Не тільки можна для робототехніки там чи інформатики використовувати, те саме з фізики теж можна деякі елементи друкувати. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів. На цьому у мене все. Гарного всім вечора та тихої ночі.